Всім привіт, Рома. Червоний. Опера українською мовою. Вайвіка. Історії. Це не уніка. Спорт. Меч. Тільки кемпс. Тільки надайте. Тільки кемп. Оце так. Це так. КВК. Це так. Ой. Так і казав. Ну. Це так. Не происходит. Це так неможливо, яка. Його що зробив? Цікаво, так. Скандал, так. Жаба, так. Червоний прямокутник. Шукати. Слухайте. Ну що ж. Давайте посмотрим. Моя ферма. Росія. Спакес.ру. Спакес. 1, 2, 3, 4, 5. Раз. 1, 2, 3, 4, 5. Отак. Ура, так. Так. Питання так. Історіями. Так. Ура, так. Молодець. Так. Тинфонс. Марафонець. Їх мали.
померли. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Справа, справа. Стійте! Негайно. Історіями. Історіями. Ух ти! Будинок. Офігеть. Є формат, так. Ой, так. Біжимо. Так. Біємо, я такий. Раз. Два. Молодець. Тепер так. Ти тут виросла, квіточка наша. Чого ж ти всього боїшся, дівчинка? Рома, хто це? Хто це? Мілка. Міла наша, вона Наша. боїться, чогось боїться. Мілка. Міла. Так. Тож ти в нас тут в хаті виросла, дівчинка наша. Так. Маленька. Маленька. Ага. Маленька. Що? Міла? Маленька. Молодець. Так. Супер. Так. Чемпіонка. Плющий, так. Курка. Мілка. Ура, так. Так. Ура, так. О, супер, так. Поруч, так. О, супер, так. Супер, так. Так. І фрінч. І. Ні. Маленький. Що таке? Що тут тривається? Що таке? Так. Так.
Цветок. Цветок. Квіточка. Квіти. Сині. Так. Я роблю. Така. Історії газет з гірки. Вечір, так. Ура! Так. Ура, так. Наведіть, ура, так. Да? Так. Ура, супер. Зараз подивимось. Ніхто не знав. Поруч так. Ой. Мелко. Тепер так. Мелко. Мелко. Поруч так. Добре, так. Горчаться. Курка так. Так.
Мелко. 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 М. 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 Поруч так. Супер так. Поруч так. А-а. А-а. Раз, два, три. Поруч так. Матеріали. Ну, блядь. Кукурів. Милочка, маленька. Ходить, ні, просто не ходить. Ні, подойди куда. Аккуратно. Милочка моя. Молодець. Там твоя лялечка, где находится. Милочка. Милочка. Ура, супер. Двадцать пять. 22,5 К. Сука, зачитал. Ура, так. П'ятий оком. Комп'ютери. П'ять, 4, 3, 6, 2, 1. Час так. Док нас так. Уходите. Омак. Оматко. Оватко.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 0. Пуск. 0. Пуск. 0. Пуск. Давай. Ні, не так. Кого не так? Кого не так? Кого не так? Ура, так. Спущено. Поруч так. Так. О, ні, так. Слухайте. Схую так.